по Києву. Це місто Київ, і ми вирішили подивитись, що сьогодні тут на вулицях відбувається. Субота, пусте місце повністю, на жаль. Все не працює. Але каву знайшли ми. Каву волонтери надали. Дуже круті хлопці, да, та дівчата. Тому що це Київ. І тут можна знайти навіть у воєнний час все, що нам буде потрібно. Так.